Величезний стовп диму піднімається в небо. Це Лубни, що на Полтавщині. Потужний вибух. Мешканці району почули близько 13-ї години. Вибух пролунав після оголошення повітряної тривоги, однак з нею він не пов'язаний. Стався через аварію на газопроводі. Очільник Полтавської ОВА Дмитро Лунін повідомляє, відбулася розгерметизація магістрального підземного газогону діаметром понад 1 метр. Спалахнула пожежа. Місцеві постачальники газу заявили про можливі перебої з блакитним паливом, однак пізніше уточнили, що не обмежуватимуть газопостачання на власних мережах. Тиск газу поступово знижується, загрози населеним пунктам немає. Ситуація контрольована. Тим часом вночі у невизнаному Нагірному Карабасі схожий вибух поблизу траси забрав життя та поранив близько 300 людей. Усе сталося на складі бензину поблизу автошляху Ханкеді-Аскеран на території сепаратистського регіону. Щоб врятувати людей, в небо підняли санітарну авіацію. За останніми даними, загинули 20 людей, зазнали поранень майже 300. Багато людей вважаються зниклими безвісти. Напередодні так звана влада Карабаху заявила, що 5 АЗС безкоштовно постачатимуть пальне охочим поїхати до Вірменії. Тож на автозаправних станціях утворилися величезні черги. Вибухи пов'язуються з цією масовою евакуацією вірмени з Нагірного Карабаху. Влада сепаратистського регіону погодилась класти зброю та виконати інші вимоги Баку. Очікується, що територія Нагірного Карабаху незабаром перейде під контроль влади Азербайджану.